Вітаю, друзі, це «Обличчя». Мене звати Дмитро Чистяков. Сьогодні у мене в гостях моя колега, журналістка, викладачка Івана Слободянюк. Івана Слободянюк – журналістка, викладачка, авторка і продюсерка документальної стрічки «Фелікс Лисподільський». До повномасштабного вторгнення Росії Івана працювала на національному телеканалі та викладала у Київському національному університеті культури і мистецтв. Велика війна забрала життя друга Івани – Фелікса Куртаніча. Він був аеророзвідником, оператором дрона, добровольцем. І щоб ім'я воїна не загубилось на сторінках історії, Івана вирішила зібрати в одну стрічку усі спогади і розповіді про героїчного захисника, про його життя і про його смерть. Адже історія Фелікса – це так само історії молодих загиблих хлопців, які полягли за Україну у війні, яка триває і забере ще чимало юних життів. Ми зараз переглядали ці кадри, і знову згадуєте, так, про нього, я думаю. Про Фелікса. Давайте розповімо глядачам, що це була за людина, хто ще не подивився фільм або не чув про нього. Ми не те, що згадуємо, ми про нього ніколи не забуваємо. Розумієте? Фелікс Куртаніч – це була надзвичайна особистість. Він більшу частину свого свідомого життя він провів на війні, тому що 17 років йому було, розпочалася Революція Гідності, на якій він дуже активно брав участь, а після Революції Гідності він відправився на війну. І 18 років йому вже виповнилося там. І в нього був тільки один рік в цивільному житті, коли він почав працювати з дронами, і саме там ми на одному з телеканалів з ним познайомилися, він поїхав на схід, а потім він там був доволі таки довгий час і вирішив звільнитися. І в нього був рік. Це, здається, був 2020-2021 рік, от буквально перед повномасштабною війною, коли він вирішив звільнитися і почати щось будувати в цивільному житті. І він дуже зацікавився дронами, тому що він вже тоді на війні був в аеророзвідці. Він зацікавився дронами і він став дуже крутим оператором дрону. І я впевнена, що більшість його кадрів, які відзняті були в День Незалежності, він, його дрон саме допоміг встановити рекорд України. Він підняв найбільший прапор України в небо. Вся його дрон продав «Передам гараж на соломі», де звучало… Серйозно? Це був його дрон? Куртаніч. Це був дрон Фелікса Куртаніч. Нагадаю глядачам, що це коли іноземні медіа встановили камеру спостереження над Майданом, коли чекали на вторгнення Російської Федерації тоді, і тоді знаменитий дрон, який дав об'яву, що «Передам гараж». Символом, да, повномасштабного вторгнення. Це був дрон Фелікса Куртаніча. Він дуже любив подорожувати. Ми разом мандрували, ми об'їздили нашу рідну Херсонщину, Хмельниччину, Львівщину. Він їздив з моїм колегою в Карпати. І він звідти привозив такі неймовірні кадри, що коли ти бачив, ти не, ну, він вмів бачити так, як ніхто інший не бачив. І це було його насправді. Це підкреслюють його родичі, його друзі, його побратими, які з ним воювали і бачили, чим він займається в цивільному житті. Але коли розпочалася повномасштабна війна, Фелікс, не роздумуючи, сказав, що війнонька розпочалася і поїхав на фронт. Тому що він би не міг чинити інакше. І вони попали в Київській області, вони захищали Київщину. І коли вже тут ворог відійшов, коли ми відбили ворога, вони зрозуміли, що тут робити немає з чого. І поїхали на схід. І на сході 17 квітня була інформація, що Фелікса не можуть знайти, а 18 квітня вже підтвердилося, що він загинув. Але, от ви кажете, подивилися, згадуєте, але не дивлячись на те, що вже більше року пройшло, як Фелікс Куртаніч загинув, вже більше року про нього говорять так, наче він досі живий. Абсолютно. Тож ви так натхненно про Фелікса розповідаєте. Дійсно, це підтвердження тези, що Україна зараз втрачає найкращих хлопців, в той час, як наш ворог весь непотріб відправляє на фронт. Mm-hmm. І Фелікс, я знаю, був нагороджений, правильно, після посмертного, вже після загибелі? Фелікс і всі побратими, які загинули разом з ним, вони нагороджені орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. В нього до цього було багато нагород, тому що Фелікс прийшов в війну в 2014 році, він був в Пісках, він був в Маріуполі, але він усі свої нагороди віддавав в музей, бо коли він загинув, і батьки почали шукати нагороди, щоб, ну, взагалі перебирати його речі, і вони не могли знайти його нагороди.
нагороди і дізналася, що Фелікс віддав це все в музей, де там зберігаються його речі в Київській області, але нагороди за мужність третього ступеня отримав тато, і вона, да, вона в них вдома. Ви, я помітив, дуже влучно зараз називаєте те, що Фелікс був на війні з 14-го року. Угу. Ви називаєте це АТО, як досі чомусь в нас деякі журналісти говорять. Тому що це дійсно була з 14-го року війна Російської Федерації проти України. Мене дуже дратує, коли говорять, що війна розпочалася рік тому. Мене дуже дратує, коли насправді говорила АТО і ООС, тому що це війна. І вона вже триває 9 років, і це просто рік тому розпочалася повномасштабна війна. Але ми навіть коли робили фільм, а фільм в нас переплітається з історичними подіями, і ми титрували. І в якийсь момент ми дивимося, і ми подумали, титрувати 14-й рік АТО ООС, як прийнято говорити в інформаційному просторі, чи все ж таки війна? І я кажу, ні. Ми знімаємо про повномасштабну війну. Війна триває 9 років, і 14-й рік ми титруємо, як війна Росії проти України. Так, 10-й рік вже. Фільм, як ви вирішили знімати? Це було одразу, ви зрозуміли, що от Фелікс загинув, і треба якось його увіковічити і таким чином? Ну, я не можу сказати, що це було прямо одразу, тому що, по-перше, ця звістка прийшла до нас з друзями дуже неочікувано. Ми знали, що Фелікс на сході, але ми були впевнені, що з ним нічого не станеться. Можливо, це так думають завжди, не знаю, рідні, родичі, друзі тих, хто воює давно. Але... Ну, і про таких людей думають, що такі люди не мають вмирати. Вони з досвідом, розумієте? Він був з досвідом. Це аеророзвідник з величезним досвідом. І коли ми дізналися, що сталося, ми були дуже шоковані. І, напевно, десь пройшов тиждень, можливо, два, я почала спілкуватися з татом його, бо ми не знайомі з його батьками були до цього. І тато каже, стільки матеріалу лишилося, з дронів матеріалу, він там в Чорнобилі дуже класні кадри знімав. Я згадую, що з Херсонщини дуже багато кадрів. І ми з колегою, з моїм потім режисером Русланом Гришком вирішили, що має бути фільм. Але ми хотіли робити кіно, можливо, якийсь ютуб-проект, можливо, там якийсь короткометражний фільм. Але коли ми почали більше дізнаватися про Фелікса Куртайніча, коли ми зрозуміли, що він був дотичний до усіх історичних подій, які відбувалися в незалежній Україні, ми зрозуміли, що ми не можемо обмежитися просто маленьким фільмом. Це повний метр, це велике документальне кіно. А потім, ну, це була його мрія. Вони, коли з Русланом подорожували, він говорив, що Руслан, ми будемо знімати з тобою кіно, ми зробимо наше кіно. І ми розуміли, що в нас є мрія Фелікса Куртайніча, в нас є історія Фелікса Куртайніча, в нас є рідні, які готові нам розповісти цю історію, і ми маємо це задокументувати. І це переросло в такий великий документальний історичний проєкт «Фелікс». Як взагалі було спілкуватися от з батьками? Ви ж розумієте, що... Кожне питання для них – це як ніж просто, який в серце. У тизері до фільму бабуся згадує день, коли вони дізналися про смерть і що не знайшли тіло. Це була історія загалом для усіх тривожною, тому що 17 квітня зателефонував татові побратим. Він сказав, що всіх знайшли, а Фелікса знайти не можуть. І ніч мама з татом і бабуся, вони всі були ще впевнені, що, можливо, полон, можливо, кудись відкинуло, можливо, десь не можуть знайти. А вже 18-го числа, коли медики приїхали і сказали, кого опізнали і кого не можуть опізнати, тому що знайшли обгорівши дуже сильне тіло, і не можуть опізнати, то тоді побратим, який вижив там, він сказав, що з ними разом був там Фелікс Куртайніч. І коли вже по зброї, яку знайшли, зрівняли, порівнявали з документами, дізналися, що це був Фелікс. Розумієте, коли рідні не бачать тіла, дуже важко повірити в те, що ти справді втратив людину. І не тільки рідним, а й друзям. І дуже багато було потім ще якихось ситуацій, які
давало надію рідним і друзям на те, що він може бути живим. Ми завжди хочемо вірити, що... До останнього. Якщо тим паче не бачили. Але, на жаль, це така історія, це його доля і це його вибір. Як він загинув? Ви дізналися історію загибелі? Ми дізналися, де він загинув, тому що в ЗМІ спочатку з'явилася інформація, що вони загинули в Луганській області під Рубіжним. Угу. Це неправда, вони загинули в Донецькій області в селі Лозове. І ми зараз, коли там ЗМІ десь нам щось пишуть про нього, ми виправляємо їх, що він загинув не в Рубіжному, він загинув в Донецькій області, село Лозове. Але... Факт в тому, що тоді дуже сильно активна фаза війни була. І дуже важко було зрозуміти, де саме це все відбувалося. І рідні до останнього не знали навіть, де він загинув. Вони дізналися це після того, як вже поїхали ми на місце смерті. Ми також цього не знали. Ми дізналися десь вже... пройшло більше півроку, і ми випадково вийшли на побратима, який там вижив, який скинув нам геолокацію, і ми туди поїхали. Дізнатися, як саме загинули хлопці, важко, тому що дуже незрозуміла ситуація. Єдина хата, яка є в цьому селі Лозове, це була їх, і вона розбомблена. Більше поруч всі інші хати цілі. Тобто їх 100% або відслідкували, або здали. Це була нова локація, на яку вони приїхали. Сказати, що їх там за ними довго слідкували, важко. Щось прилетіло дуже сильне і дуже горюче, тому що хвиля була такою сильною, що всі хлопці, які були на вулиці, там вийшло так, що деякі були в будинку, деякі були на вулиці. Всі, хто був на вулиці, загинули, тому що здетонувала машина, загорілася машина, і від неї був такий дим, що хлопці, які вижили і виходили через заднє вікно, вони казали, що не було чим дихати, і вони нічого не бачили. Вони були надто контужені, щоб могли допомогти своїм побратимам, і вони двоє через заднє вікно будинку пішли по допомогу, тому що там поруч був бій, і вони пішли по допомогу, щоб хлопці могли врятувати. Але настільки була сильна хвиля і настільки був сильний гар цього диму, що воно спалило просто все, що було на вулиці. Там від Фелікса не лишилося нічого, а хлопці дуже сильно їх ховали всіх в закритих трунах. Тільки одного ховали в відкритті, але його навіть намагалися врятувати, не змогли. Неймовірно, неймовірна історія. Дійсно, коли ви кажете, що навколо будинки цілі, а ось це таке точкове попадання, це розумієш дійсно, що спеціально це було зроблено. На жаль, кожного разу, коли ми стикаємося з тим, що в нас є якісь люди, які працюють на ворога, які підказують, куди потрібно. Координують. Як ви наважилися поїхати туди, на місце загибелі, тому що це не є безпечно взагалі? Ми вже до цього їздили на схід. Це була наша друга поїздка. І загалом, коли це сталося, тоді ще Лозове було окуповане, але я сказала, що ми туди поїдемо. Тобто ми не розуміли, де саме ця локація, але я розуміла, що ми туди поїдемо, коли його звільнять. Розумієте? Коли ти знімаєш такий документальний проєкт, це не про кіно, це про життя, яке ти документуєш в реальному часі. І щоб про це розповісти і розказати людям, ти маєш там бути, ти маєш там побувати. Коли ми їхали перший раз на схід, мене всі відмовляли. Тому що небезпечно, тому що навіщо ти туди їдеш, можна взяти якісь кадри звідкись, можна там у військових попросити. Але я чітко розуміла, що ми не можемо, я як продюсер, як режисер, я не можу розповідати людям про те, чого я не бачила на власні очі. Я маю побачити, що таке повномасштабна війна. Я маю побачити, як військові живуть в цих умовах. Я маю побачити ці розбомблені будинки і те, що залишилося від тих будинків, і як зараз там виживають люди. І я мала побачити місце смерті Фелікса, щоб відчути це і передати це іншим. Тому що те, що ти відчуваєш в тому будинку, де вони загинули, це відчуття, які ти не можеш передати ні словами, ні емоціями, ні текстом. Це дуже багато... розуміння того, що сталося. Це 100% розуміння
того, що ти ніколи в житті не пробачиш росіянина. Жодного. Не те, що масово. Жодного. Їх немає хороших. І там, коли ти приїжджаєш і відкриваєш ворота, і заходиш в цей будинок, ти чітко це розумієш. Тому що ти чітко розумієш, що тут загинуло 4 військових. І вони загинули, тому що їх вбили росіяни. І коли ти повертаєшся звідти, це дуже важкі відчуття. Тому що це життя, і те, що ти побачив і відчув там, ти привозиш сюди в це життя, в цивільне, де на перший погляд все добре, і війна не має такої активної фази. І було дуже важко насправді. Це був один з ще найтяжчих моментів під час зйомок. Я дуже довго від нього відходила, але я знала, на що я йду, я знала, куди я їду, і я знала, що мене може там очікувати. А повертатися – це ж теж контраст відчуттів, так? Коли ви там знаходитеся і повертаєтеся в відносно безпечний, мирний Київ, ось що це за відчуття? Це дуже дивні відчуття, знаєте. А з однієї сторони, ти, як кажуть військові, ти радієш, що тут тихо, тому що вони все роблять там правильно. З іншої сторони, інколи хочеться, щоб люди більше були дотичними до війни. Тому що, знаєте, коли прилетить десь в Києві, люди такі: «А, повномасштабна війна! О Боже, ракета прилетіла!» А коли тихо, всі такі: «А що, десь війна?» І от хочеться, щоб люди про це згадували не тоді, коли ракета прилетіла, а щоб люди пам'ятали, що потрібно донатити, потрібно підтримувати, потрібно пам'ятати і тих, хто загинув, і тих, хто продовжує боротися. Тому що там, на лінії фронту, пекло. І воно там з 14-го. А зараз воно ще більше. І там гинуть звичайні хлопці і дівчата, як ми з вами. І вони гинуть не тому, що вони там обрали це, да, як кажуть, це їх вибір. Вони гинуть, тому що вони захищають нашу державу. Вони гинуть за наше майбутнє. І це дуже великий контраст. Але, напевно, це і хороший контраст. Тому що добре, що ми тут можемо робити, розвивати культуру, розвивати кіно, освіту. І робити все для того, щоб коли вони звідти повернулися, їм було тут затишно і добре. І от що саме головне, щоб ми робили все для того, щоб їм і нашому майбутньому потім було тут добре. Щоб ми не забули про те, що вони зараз роблять там. Взагалі не розумію людей, які кажуть, що це їхній вибір. Мені здається, що ніхто з них не мріяв в дитинстві піти воювати за свою країну проти сусідньої держави-агресорки. Це вибір, який вони зробили дійсно, але вони не могли вчинити інакше. Це вибір захищати нас з вами. Про донати ви сказали, що потрібно донатити і, до речі, на донати і зняти фільм. Так, ви ж його народним називаєте, правильно? Так, це народний фільм. Як це було? Ви збирали десь люди за кордону, надсилали кошти, чи це українці? Як це було? І за кордону, і українці. Ми почали взагалі знімати фільм за свої кошти. А коли в мене закінчились гроші, і я розуміла, що ми не вивозимо далі, зі мною зустрілися друзі, і вони кажуть, що відкрий донат. Ми задонатимо, інші задонатять. Я кажу, не на часі. Подивіться, скільки всього потрібно і наскільки потрібно донатити. Вони кажуть, це також потрібно. Це історія, це майбутнє. Це те, на чому потім можуть зростати діти. Це важливо. І я ризикнула, я відкрила цей донат і була дуже приємно здивована, коли я побачила, що там від однієї гривнички до 40 тисяч гривень почали донатити люди. І вони донатили нам цілий рік. Вони донатили постійно. Хтось просто знав, що там відкрита наша банка і донатив щомісяця. Хтось там бачив, передавав кудись інформацію, донатили ще. Донатили з Польщі наші друзі, які там були і пересилали кошти, шукали можливості, там, як це можна їх перевести. Донатили студенти, донатили люди... Там навіть з які там дотичні до верхівок держави, всі підтримували. І це от про що я говорю, що це народний фільм, тому що це кіно, яке ми зняли просто за те, що люди це підтримали. Бо людям потрібен таке кіно, людям потрібен проєкт. І знаєте, це було підтвердженням того, що коли після нашого закритого показу мені написав командир, і він сказав: «Івано,
Саме про таких простих хлопців ми маємо знати і маємо знімати. І от в нас фільм про просту сім'ю, про простих хлопців, за прості народні, ненародні, це не те теж так, за прості добровільні донати людей, українців, які доєдналися і які захотіли допомогти зробити це кіно. І ви ж про них згадали разом. Також. Вони мають бути в титрах, тому що завдяки ним є це кіно. Кожен є в титрах. Там було, ми рахували десь більше 500 людей, і після показу задонатили ще, і ми будемо додавати їх ще. Я не знаю, там хвилин 5, напевно, якщо не більше, титрів тих людей, які задонатили. Отак, як вони з фільмами, з ніками, з прізвищами, з ніками, як вони донатили, отак вони і записані. І кожна людиночка, яка людина, бо не можна сказати людиночка, це людина з великої літери просто, яка прийде в кіно, вона зможе там побачити своє прізвище і зможе сказати, що я допоміг зняти кінострічку «Фелікс». І ми безмежно вдячні їм. І я буду їм вдячна все життя усім, хто підтримував цей документальний проєкт, тому що завдяки цьому проєкту, завдяки людям, які доєдналися до цього проєкту, «Фелікс Куртаніч» буде жити вічно. І коли вам буде не вистачати Фелікса Куртаніча тим, хто його знав, або ви захочете познайомитися з Феліксом Куртанічем, ви можете увімкнути фільм і побачити живого, такого, як він був, за любий кіпіш, Фелікса Куртаніча. Ну, я думаю, що донатили ще й ті, хто знають Фелікса, і з його батьківщини. Ви там побували, звісно, та, коли знімали фільм, що там його знайомі розповідали, що ви там цікавого зняли? Це був найтяжчий період зйомок, тому що ми 3 дні жили в будинку, де ріс Фелікс. З його бабусею, з мамою, з татом, з сестричкою, з його дядьком і тіткою, які приходили в гості, з сусідами, з його односельчанами. І, ну, уявіть, ви живете в будинку людини, якої немає, але всюди є її фотографія. Кожен, хто заходить, про нього розповідає. І там були зняті основні сцени фільму з батьками, з мамою, з татом, з бабусею. Бабуся нам розповідала дуже багато цікавих моментів з дитинства. Як вона його тут шукала по всьому селу, як вона за ним бігала, як вона і його сусіди приводили малого, бо він вже десь по горищам лазив, вона не могла його ніде зловити, і вона його в якийсь момент просто вже саджала там, типу, як не в клітку, але типу, там, де вона працювала на городі, порпалася, вона його там сажала поруч собою, щоб він нікуди не втік. Односельчани розповідали, що він дуже допомагав завжди розвивати селище. Вони з бабусею там побудували музей таких різних теж українських речей, куди зносили все село, а Фелікс там допомагав його будувати, білити, все там приводити до ладу. Розповідав тато, показав нам його улюблене місце, де вони завжди гуляли з сім'єю. Це така алея дуже гарна там в полі, на природі, де вони гуляють зі своїми собаками, бо в них 5 такс. І нам розповідали дуже багато про його дитинство, і тому що він виріс саме. Це село Грижинці Вінницької області, він там виріс. І його там знали всі, як маленького, так і дорослого. І, на жаль, ми не змогли бути на прощанні і на похованні, але відео, які нам надсилали, то все село прощалося з героєм Феліксом Куртанічем. Тому що для всіх це була дуже велика втрата. Не тільки для грижинців, а загалом це для України дуже велика втрата. Але мені здається, найбільше, мені так здається, для бабусі. Ви так натхненно про неї розповідали. І от мені здається, що бабусі або діду найважче пережити смерть онука. Це вже інше, знаєте, ну це інша любов, аніж навіть у батьків. Бабусина любов. Знаєте, це треба особисто знати Капітоліну Михайлівну. Там така жіночка, що вона ще всіх нас переживе. Ну, дай Бог їй здоров'я. Тому що от вона дуже сильна духом, вона командує там в Грижинцях, вона тримає все село. Вона волонтерить, вона працює, і коли вона втратила внука,
вона оцю свою, можливо, злість, ненависть, горе, бо це величезне горе для бабусі, ви правильно говорите, але вона його акумулювала таким чином, що вона почала ще більше працювати, вона почала ще більше щось робити, вони там волонтерять, вони для військових готують, вони відправляють купу всього на фронт, вона з пенсії там віддає одразу гроші, щоб хлопцям там закупили все, що потрібно на фронт, вона підтримує побратимів Фелікса. І от Капіталіна Михайлівна загалом і ця родина – це величезний приклад того, як не дати горю себе вбити разом з тим, хто загинув. І от ви, коли вийде фільм, ви побачите цю неймовірну жінку, яка втратила внука, який болить, але вона продовжує робити все задля нашої з вами перемоги. І робить це так круто, що просто, я не знаю, молоді можуть позаздрити Капітоліні Михайлівні і тому, як вона це переживає, і тому, що вона зараз, на якому ентузіазмі вона це все робить. Дійсно, і військові кажуть навіть, що горе має ставати рушійною силою для нових перемог. Не потрібно. Один з військових мені якось сказав, що якщо Росія вбила одну людину і ще там 10 через горе переживають дуже довго, то це означає, що Росія вбила 10 людей. Тому є горе, є пам'ять, звісно, але це має рухати нас вперед до перемоги. Ну, це таке, я відволікся. Ви правильно говорите, тому що має, розумієте, ну, можна себе втратити, можна ненавидіти, можна втрачати взагалі, не знаю, там, здоровий глузд після кожного ракетного удару і після кожного зруйнованого будинку. Але ми маємо ставати сильнішими, бо, як сказав один із військових, ця війна з нами надовго. І ми маємо ставати просто сталевими у цій війні, щоб витримати, щоб перемогти, бо перемога обов'язково буде. Але ми не маємо права давати собі розкиснути ні в якому разі. Бо тоді нам буде дуже важко даватися ця перемога. І дуже важко, коли є люди, які не розуміють важливість справи. Прекрасна історія про родину. Прекрасна історія про Фелікса, нашого героя. Але я знаю, що все одно це викликає хейт в ваш бік. Чому так? Ви розумієте, коли ти щось робиш, ти завжди отримуєш як щось хороше, так щось і погане. А звідки тут може бути погане? От я, наприклад, зараз не бачу нічого поганого. Людина за народні кошти поїхала, зняла фільм про героя, велику роботу зробила. Туди тут погано. Можливо, хтось хотів зробити теж, але не зміг. Або не захотів, або не знайшов ресурсів, або не знайшов як. А коли ми з командою Felix Production взяли і зробили, то людей інколи гризе те, що це зробив не ти. Але, знаєте, ми не керувалися тим, щоб щось зробити першими. Я буду дуже рада і дуже вдячна, якщо про Фелікса зроблять ще багато інших проєктів. Ми просто втілили мрію друга в реальність. І навіть всі кошти, які ми отримаємо від прокату кінострічки, ми віддаємо на потреби армії. Тому що люди нам довірились і задонатили на фільм, а ми повернемо їх назад людям, які нас захищають і які також нам допомагали у створенні цього фільму. Ми працювали безкоштовно, ніхто в команді не заробляв цього проєкту. І коли фільм вийде в прокат, всі кошти будуть знову ж таки віддані. Нам з цього фільму не потрібно нічого. Єдине, що нам було потрібно, це щоб ми реалізували проєкт, ми реалізували мрію друга. Все. А там хто що хоче, може говорити. Це ми живемо у вільній країні, і кожен має повне право на свою думку. А ми просто відкриті завжди до будь-яких думок і робимо свою справу, і робимо її добре, тому що у нас дуже крута команда. Ну, ви так спокійно про це кажете з посмішкою, ну невже не задіваю вас? Ні. Ну як? Зрозумійте, я 11 років на телебаченні, і було вже різне.
І коли я розумію, що я на своєму місці, і коли я розумію, що ми робимо хороші справи, і ми маємо набагато більше хороших відгуків, чим поганих, мене взагалі не задіває, хто що говорить. Тому що якщо звертати увагу на кожну фразу або там на кожну людину, яка хоче чимось десь нашкодити, то ти просто будеш витрачати енергію не в ту сторону, а нам з командою є на що витрачати і куди витрачати наші сили. Тому що нам ще з цим проектом потрібно дуже багато прийти. В нього після закритого показу почалося друге життя. Це фестивалі, це тури Україною. Ми поїдемо на фронт, ми поїдемо за кордон показувати наше кіно і показувати історію України. І потім ми плануємо з осені починати роботу над новими кінострічками. Нам немає часу думати про те, що хто говорить. Якщо в них є час говорити, то знаєте, як під час війни диванні критики розказують, експерти, коли контрнаступ, да, там чи ще щось. Оце і так само. Ну, тобто, люди, які щось роблять для цієї країни, люди, які працюють на благо цієї країни, вони не думають, хто що говорить. Вони просто роблять, тому що нам потрібна перемога, і ми до неї дуже впевнено крокуємо. Кожен на своєму місці. Ну, ви знаєте, для людей, які навіть подивляться фільм, скажуть, та що тут особливого? Чи та поїхали, взяли, не знаю, зараз на телефон можна зняти то кіно, вони поїхали, щось зафіксували і все, тут за день можна зняти. От скільки годин, днів праці взагалі в це було вкладено, щоб просто люди розуміли, яка то велика робота. Ху-ху, ну дивіться, кіно знімають інколи по 2 роки, ну, про інколи ваше, по 5, по 10. Да? Ми знімали за дуже короткий термін. Ми почали знімати в липні, а закінчили ми в квітні. Тобто це там 8 місяців, чи скількись можете порахувати. І в ці 8 місяців входить все. Від зйомок до інтерв'ю, до монтажу, до постпродакшену. І це дуже короткий період часу. Ми ночували на студії, працювали 24 години на добу. Ми вибудовували сценарії, фарбували картинку, чистили звук, писали музику. Навіть я в якихось моментах там допомагала, керувала, ми писали разом цю музику. І останні 3-4 тижні перед показом, фільм був закритий показ на 27 квітня, після річниці загибелі. І от останні 3 тижні, квітень, я взагалі не пам'ятаю, що він був. Тому що ми весь час ночували і жили на студії. Ми постійно працювали над фільмом. Тому що ми розуміли, що от в нас скоро показ, і нам потрібно це зробити. Ми не можемо переносити, тому що ми поставили собі дату. І в нас приурочена ця дата до його загибелі. А були думки, що можете не встигнути? Да. І ми були дуже близькі до того, щоб ми не встигнути. Ми закінчили монтаж фільму за 2 дні до показу закритого. І потім ми перевіряли фільм в кінотеатрі, бо там потрібно спеціальний формат. І от якщо б цей спеціальний формат раптом би не підійшов, я не знаю, чи встигли б ми. Но благо, все підійшло. Але, розумієте, Фелікс завжди поруч з нами, і ми завжди відчуваємо його підтримку. Тому що коли щось не виходило, ми з ним радилися. Що не так? Чого в нас там не виходить те чи інше? І він кудись нас направляв. Коли ми були, у нас була зйомка на кладовищі, і ми приїхали в Грижинцях, лив такий дощ, що я вам не можу передати. Ми під'їжджаємо 2 машинами, батьки і наша знімальна група, ліє дощ, оператор каже, я не можу вийти, в мене зараз вся техніка просто буде мокра. Ми кажемо, ну добре, типу, побудьте ще в машині, ми зараз там з його мамою зайдемо просто на кладовище до нього. Ми відкриваємо ворота, ми заходимо. Перестає дощ, виходить сонце і веселка на небі. Це і знак. Скажіть, що це так, що це не щось містичне і особливе. І таких нас моментів і на сході, коли ми їхали на місце смерті, дуже нервували, бо ми не були до кінця впевнені, куди ми їдемо і що там відбувається на тій локації. Там дуже близько також був, ну вже ворог був. І ну також він нас направляв. І можна сказати, що знаєте, хтось щось придумав, але наша команда завжди відчувала присутність його. Вона завжди відчувала, що він одобрює чи не одобрює. Можна це робити чи не можна це робити. Мій режисер сміявся, що навіть коли сів монтувати, йому там перші дні не йшов монтаж. Він казав, ну я відчував, що мене не пускають монтувати цей фільм. І він такий, так, давай подружимося. Я Артем, знаєте. От, і
Він завжди нам допомагав, і завдяки цьому, напевно, ми змогли, я кажу, що це наш фільм, це його фільм, це був його закритий показ Фелікса Куртаніча, тому що він мріяв про це, а ми просто взяли з команди і реалізували ці мрії. Назву він одобрив також? Радилися про назву з ним? Ну, назва тут вже була б дуже дивна, якщо б фільм називався якось по-іншому, погодьтеся. Глядачам, яка повна назва, давайте скажемо. Фелікс, так, так. Ми навіть спочатку думали, що можливо Фенікс, тому що це птах, так, ну, так, який згорів. Співзвучно. Да, але ні, але це Фелікс, це фільм про нього. Ага, а під назвою Лис-Подільський? Лис-Подільський, це позивний. Його з 14-го року, він Лис-Подільський, його побратими знають як Лис-Подільський. А там я бачила вас теж, що не переживай, все буде добре. Це фраза, яку він постійно казав, коли у нас вона була на афіші, що не переживай, все буде добре, хорошо. От він це любив дуже часто говорити, і ми йому вірили, ми були впевнені, що він вибереться звідти. Але це доля, і це життя, на жаль, це наші реалії, і вони сьогодні такі. Мабуть, цю фразу вам він сказав і під час останньої розмови, так? Яку? Не переживай. Не переживай, все буде добре. Ні? Не було такого? Ні. Моя остання з ним переписка – це було повідомлення, коли він написав «Тут дуже важко». От це було останнє, що він мені написав. І я прочитала його вночі, на автоматично, коли прокинулася, прочитала і закрила повідомлення. І не відповіла на нього. Тому його останнє повідомлення залишилося без моєї відповіді, що йому важко. А потім за декілька днів ми дізналися, що він загинув. Така от пам'ять про друга. Можливо, це і найкраще, що ви нічого не відповіли. Так мало бути, напевно. Знаєте, не можна казати, на краще чи не на краще. Цей рік, загалом, коли ти знімаєш таке кіно, ти живеш цим і ти живеш в цьому. І зараз головне не залишитися далі жити в цьому. Але ж ви збираєтеся життя. Знову знімати фільми і далі, так? Восени сказали, нові фільми так. Будете. І при цьому кажете, що не потрібно там залишатися. Але ж коли ти знімаєш таку роботу, вона затягує повністю. Залишатися я маю на увазі саме в цій історії. Цій історії потрібно дати тепер свободу жити самостійно. Не жити вже з нами разом, а жити далі. Жити серед людей, коли вона вийде в прокат. Тому що коли ти знімаєш особисто, інколи буває дуже важко, а потрібно жити далі. Як ви взагалі вирішили, чому, що вам потрібно бути тут, фіксувати ці історії, а не поїхати за кордон і евакуюватися, працювати там, або ще щось таке робити? За кордон я не думала виїжджати взагалі. Тільки один раз там з'явилася думка, думала, що можливо там вивезти батьків, бо в мене, ну, в мене батьки вже на пенсії, тому типу я трошки за них переймалася. Але в мене тато дуже патріот, і тато сказав нікуди, мама так само сказала нікуди. І я розуміла, що за кордон ми не їдемо 100%. Ми можемо бути там, де трохи безпечніше, але ми точно не їдемо за кордон. І з перших днів повномасштабної війни я працювала з іноземними ЗМІ, ми висвітлювали події, які тоді відбувалися на Київщині, які відбувалися по всій Україні на той момент. Ми писали дуже багато, ми випускали дуже багато статей про те, що відбувалося. Я допомагала іноземним ЗМІ дистанційно висвітлювати війну. Потім я розуміла, що ну вже не можна. Ми виїхали в Карпати. Я розуміла, що я вже не можу просто писати. Мені потрібно щось робити і робити більше. І поки ми думали, що як з чого почати, коли прийшла звістка про Фелікса, і потім нам прийшла думка про те, що ми маємо робити кіно. Ми зрозуміли, що ми маємо документувати війну. І я потім приїхала, і я вже. Ми знімали не тільки фільм, а я знову ж таки допомагала іноземним ЗМІ, я документувала те, що відбувалося в Києві, потім зі Сходу там також надавала деякий матеріал. І ну, це вибір, розумієте, ти робиш вибір. І ти в цей момент не думаєш, там, боїшся ти їхати на Схід, чи боїшся ти за своє життя. Ні, ти робиш вибір, тому що ти хочеш працювати на благо України. І
В мене немає страху, я вам скажу чесно. Ну, я розумію, що ми... Взагалі ніякого. Взагалі. Навіть коли туди їдете на схід. Ну, давайте так, людський страх вмерти, він є завжди. Це нормально, да, в людини. Але от, ну, там, щось, коли ти дуже сильно там чогось, не знаю, боїшся, переймаєшся якихось звуків, що там бахкає, чи ще щось, ну, і в Києві бахкає. Зараз такий час, коли ти не знаєш, де ти можеш померти. Ну, давайте відверто. Якби... І ти не знаєш, коли той дрон чи та ракета може впасти. І тому сидіти боятися, можна сидіти боятися. Я не з тих, хто сидить і боїться. Я розумію, що моє життя, воно тепер спрямоване на те, щоб документувати війну. Коли закінчиться війна, моє життя буде спрямоване на те, щоб популяризувати українську історію, популяризувати українську культуру, українське кіно, документальне кіно. Тому що в нас є великі проблеми з документальним кіно. Люди не йдуть на документальне кіно. Вони звикли, що воно якесь стандартне. Вони хочуть піти на розважальне кіно. І моя місія в цьому також привчити людей до нового кіно, до нових героїв нашого часу. І не дати людям забути про війну, коли вона закінчиться. Щоб військові і мої, і інші, і побратими, повертаючись сюди, завжди відчували тут, що вони зробили для України. І скільки потрібно буде над цим працювати, просувати, знімати проекти, їздити на схід, їздити, не знаю, на південь чи ще кудись, ми будемо їздити з нашою командою. Тому що ми... В якийсь момент ти робиш для себе вибір. Я була тревел-ведучою, я мандрувала Україною. Я знімала розважальні проекти. Да, вони були спрямовані також на популяризацію України, але вони були розважальними. І в якийсь момент під час повномасштабної війни я відмовилася від усього, що було в моєму житті, і просто зробила вибір, просто обрала інший шлях. І не можу сказати, що це було легко. Це було найважче для моїх батьків, напевно. Тому що, ну, мами, вони є мами, і вони завжди переймаються. І для мами був величезний стрес, коли ми поїхали перший раз на схід. Вона не спала ночами, просто поки я не повернулася звідти. Але коли вже пройшов майже рік, вже навіть мої батьки, вони прийняли цей вибір. Тому що вони розуміють, що якщо я... щось вирішила, мене не можна переконати. А я розумію, що ми з командою не можемо тепер робити щось інше. Тому що є мета, є дуже важлива місія, і ми будемо популяризувати історію, щоб її ніхто ніколи не забув. Щоб наші діти з вами і онуки через там 10, 20, 30 років не пожали руку росіянину і не сказали, що він хороший, а добре пам'ятали, що відбулося, як це відбувалося, що це був геноцид України. І щоб весь світ визнав, що це був геноцид України. І для цього ми будемо працювати стільки, скільки буде потрібно. І пам'ятали про таких хлопців, як так. Фелікс. Ви знаєте, Іван, я хочу зараз, щоб режисери поставили сюди афішу фільму. Ще раз. Дозволю собі прорекламувати його, щоб люди пішли і подивилися Фелікс Лис-Подільський, справжню історію про справжніх героїв України. Ми дякуємо вам за те, що ви це фіксуєте зараз, зберігаєте всю правду про страшну війну, яка зараз в нас є. Дякуємо, що приходите до нас. Дякую вам, що запросили. Знаєте, я дуже часто повторюю фразу, що плач нікому ще не дав свободи. От це дуже знайома усім фраза, і ми повинні її пам'ятати. Ми маємо жити, ми маємо робити все можливе задля нашої з вами перемоги. Дякую. Івана Слободянюк, журналістка, людина, яка фіксує нашу з вами сьогоднішню історію. Каким він був? Крикливо, такі, як малі діти. Він навіть вдома був у військовій формі. Є домашня військова форма, є вихідна, є робоча там. Опа. І він міг собі зробити доволі непогану кар'єру військову. Він завжди хотів це всього добитись сам. Тільки йому сповнилось 18 років, отак розпочалось його військове життя. Постріл! На те завдання послав його я. Після цього десь секунд 30 був прильот. Діма мені подзвонив. Грінь. Коли ж сталося? Можливо, Олесь загинув.
бо він стояв близько до машини і здетонувало БК, його відкинуло в сторону. Тіло не знайшли. Знайшли тільки автомат. А я ще думаю, ну вам не тих знайшли, а його нема. Може, його сховали, бо він спеціально був. І в один момент в тебе зникає GPS.